А Харків сьогодні знову під обстрілами, і відомо вже про 4 загиблих та 7 поранених. У деяких районах, як пишуть медіа, ще й досі звуки вибухів чути. Юлія Бойко, кореспондентка каналу «Лайв», зараз з нами на прямому зв'язку. Від неї почуємо подробиці. Юлю, вітаю, вам слово. Так, дійсно, сьогодні у Харкові закінчилася тиша перед бурею, як виявилось. А сьогодні гучно в усіх спальних районах міста. Є вже інформація, що постраждало 10 людей, серед них одна дитина, загинуло 5 людей. Хочу сказати, що нашим людям неодноразово було сказано, що треба більш обачно звертати увагу на повітряну тривогу, на попередження про обстріл. Але те, що ми бачимо, ці жертви, ці постраждали, це та сама неувага людей до попереджень. На моїх очах сьогодні вивозили людину, яка залишилась без двох кінцівок. Людина просто гуляла по місту і, скажімо так, не звернула увагу на цю повітряну тривогу. Зараз в метрополітені людей, які знаходяться, їх не випускають, просять залишатися в укриттях. Так само вся влада просить людей не виходити на вулицю, знаходитись в будівлях, знаходитись в безпечних місцях, тому що скільки ці обстріли будуть відбуватись, невідомо. Стріляють, чутно, я ж знову ж таки повторю, в усіх районах. В деяких районах вже є проблеми з електроенергією. І ось місце, на якому ми були, де вгадали рашисти, знову туди був приліт. Тому ще раз хочу попередити усіх харків'ян, які вважають, що в Харкові безпечно. В Харкові небезпечно. Нас так само продовжують обстрілювати, як з 24 лютого і по сьогоднішній день. Тому, а ви, якщо пам'ятаєте, вже тисячами люди просто повертаються додому. Тож ми знаходимося в безпечному місці і сподіваємося, що скоро все це закінчиться. Колеги, вам слово. Спасибі, спасибі за інформацію, спасибі за цей заклик, котрий озвучений. Юлія Бойко, кореспондентка каналу «Лайв» з Харкова, про ситуацію в місті там сьогодні. Вона і ми, приєднуючись до неї, закликаємо перебувати в укритті, коли лунають сигнали тривоги, щоби вціліти від можливих, власне, російських атак, оскільки вони не припиняються. І ми вже в 92-му дні війни живемо.